СБшна історія, Паша Мерседес і так далі, ця вся банда, вона має бути вигнана, посаджена десь, або обміняна на наших полонених. І все. Це чисті чорти. Скандали навколо УПЦ Московського патріархату не збавляють обертів. Євген Жуков, начальник департаменту патрульної поліції, один з тих, хто запропонував прийняти, зрештою, радикальні міри. Президент України Володимир Зеленський оголосив про намір викорінити проросійський вплив у церквах. Засідання, на якому ми розглянули численні факти зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. Маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини. Намісник Успенської Києво-Печерської лаври Павло відреагував доволі агресивно. У своїй різдвяній промові оголосив: «Сьогодні владні іроди відкидають Христа. Це групка безбожників, бандитів, які ведуть відкриту війну проти церкви. Головне для них – це війна». Саме після цієї проповіді проти митрополита відкрили кримінальне провадження. Йдеться про розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті. «Мені кажуть пом'янути Епіфанія. Кого? Сущого біса? Розкольника? Вся мерзенність розпочалася з Філарета». Вже на початку березня стало відомо про розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври. УПЦ поставили вимогу залишити монастир до 29 березня, після чого настрій церковника дещо змінився. «Шановний пане президент Володимир Олександрович, шановна владо, дорогі браті і сестри, ми свідчимо, наскільки ми поважаємо свого президента, любимо свою владу, поважаємо і свою земну батьківщину». А от кого обурила вимога виселення, так це співчувальників на Росії. Одним з перших відреагував обміняний нардеп, кум Путіна Віктор Медведчук. «Тепер в українців відбирають віру, крадуть душу, мову, розум і совість. Українська держава перетворилася на творіння Франкенштейна, який бажає знищити мир на планеті». Підтримав багаторічного ворога України Медведчука і колишній прем'єр-міністр Микола Азаров. «Що таке обиск, наприклад, митрополита Павла, який дуже добре знає, реально такий подвижник, громадну благотворительну діяльність лавра осуществляє. Вона кормить кожен день тисячі чоловік, нищих всяких». Саме Азаров передав землі Києво-Печерської лаври у безкоштовне та необмежене користування. До речі, митрополит Павло на ті часи і сам був депутатом, депутатом партії регіонів. Тоді він спричинив черговий скандал. 9 тисяч пацієнтів позбавили єдиної в Києві інфекційної клініки. Церковний нардеп домігся, щоб будівля лікарні перейшла до лаври. «Мені неприємно, наприклад, що зі мною живе людина, яка гуляла, достала всі хвороби, які тільки можна достати. А я молюсь, прошу Бога, прощення, мої браття, і щоб мене хтось нагородив тут, ходячи по території». Після перевірок на території лаври нарахували понад 30 незаконних новобудов. Митрополит Павло наголосив, лише доглядав та відстроював, а от українська церква начебто нівечить. «Сьогодні ми не розпалюємо ворожнечу між людьми, які не мають нічого спільного з церквою. Але коли вони увійшли в храм Успіння Божої Матері, трапезний храм, подивіться, що сталося з хрестами над трапезною церквою і куполом». Московська пропаганда по всіх каналах просурмила. Після служби розкольників мова про різдвяну літургію, яку цьогоріч вже провів Єпіфаній, на лаврі почорніли хрести. Домалювали зграї ворон під час молитви ПЦУ, мовляв, при канонічних монахах такого не було. А поки Скабєєви, Соловйови відпрацьовували гроші, згадані вище монахи відкрито розповідали про підтримку російської церкви. «А Кирила ви підтримуєте?» «Кирила? Так він же ж патріарх православний. Як же ж він? Ворог наш. Він закликає вбивати наші. Він не ворог. Ми говоримо о церкві Христовій. От. І всі православні, вони не можуть не чтити патріарха». «Чекайте, так він прямо говорить, що вбивайте українців». «Ніхто не говорить. Ну як це? В нього є служби, де він вручає ордени російським військовим». «Це все враньо». «Ідіть сміло виконувати свій воїнський долг. Что если вы жизнь свою положили за родину, за други своя, как говорит Священное Писание, то вы будете вместе с Богом в Его царстве».
Запорізький та Мелітопольський митрополит Лука в своїх інтерв'ю також розповідає про зв'язок з РПЦ. Я не пам'ятаю громадянина Росії Ніколая Гундяєва. Я пам'ятаю патріарха Московського. Українська православна церква з'єднана через Російську православну церкву зі всією повнотою православ'я. А тепер вгадайте, кого священик звинувачує у початку війни? Росію? Може, Путіна? На думку церковника, війну спричинила ЛГБТ-спільнота Києва. Я би хотів не сьогодні, вже з понеділька. Понеділік, вторник, середу, якраз до 29-го. От об'явіть голодовку, якщо так от. Тож він вирішив врятувати душі киян та приєднатися до боротьби за лавру. Днями Лука оголосив голодування. Громадський діяч Дмитро Корчинський вважає, що це тільки початок. Звісно, що верещать московські агенти в рясах, вони будуть робити провокації. Ми знаємо, що такі провокації вже готуються. Я не уїду до тих пор нікуди з України і не збирався, поки не відпою всіх вас. УПЦМП наклала заборону на служіння колишньому насельнику Києво-Печерської лаври архімандриту Авраамію, який з московського патріархату перейшов до ПЦУ. Митрополит Епіфаній затвердив його виконувачем обов'язків намісника монастиря у складі Православної церкви України. На мене недостойного священного архімандрит поклав обов'язок намісника лаври. Я усвідомлюю, що приймаю не славу, а терновий вінець і важкий хрест.